Важливі теми. Цікаві гості. Корисні поради. Знайди свою. Точку дотику. Вітаю, це передача «Точка дотику», веде її Тарас Лазарук. Україна продовжує відзначати ювілейні дати, пов'язані з національно-визвольною революцією 1917-21 років. Так, 22 січня виповнилося 100 років з часу проголошення Центральною Радою 4-го універсалу та незалежності Української Народної Республіки. А вже 29 січня будемо відзначати 100-річчя бою під Крутами. Багато буковинців брали участь у боротьбі України за незалежність на початку 20-го століття. Що знаємо про цих людей і чи гідно пошановуємо нині їхню пам'ять, про це будемо говорити сьогодні у точці дотику з краєзнавцем, головою Товариства «Український народний дім» у Чернівці Володимиром Стариком. Пане Володимире, вітаю вас у нашій студії. Добрий день. Найперше, пригадайте, як починалися революційні події на Великій Україні в 17-му році і що відбувалося в цей час у нашому краї? Ну, ми не можемо розділити те, що діялося на Великій Україні, на Буковині в 17-му році з тієї простої причини, що цілий, до серпня 17-го року Буковина, як і частина Галичини, була окупована російськими військами. Тут діяли закони ті самі, що в Києві. Тут губернатором нашого краю і тої Галичини, що була під російською окупацією, був Дмитро Дорошенко, відомий український діяч, історик. І ті всі віча солдатські, українські, ті клуб гетьмана, військовий клуб гетьмана Полуботка. Все це було не тільки в Києві, а було і в Чернівцях. Це дуже цікавий був період, про який ми фактично нічого не знаємо. Всі сліди його в Чернівцях стерті. І, власне кажучи, ми повинні розуміти, що українська революція діялася не тільки десь далеко від нас в Києві в 17-му році, воно все було і в нас у Чернівцях. Ну, головою, наприклад, військового клубу українського був такий військовий лікар Совачів. Українська демонстрація 1 травня 1917 року вразила чернівчан своєю багатолюдністю. Вона почалася від казарм на вулиці Стриженецькій, мовно кажучи, пройшла через ціле місто, аж до греко-католицької церкви. І добре, що вона була сфотографована в різних позах. Так що, якщо нам говорять, що тут революція не було, чи вона була маленька, то це неправда. Тут діялися такі ж самі революційні процеси, як і в Києві, зокрема. Хоча вже більше тут події відбувалися у 18-му році, коли у Львові була проголошена Західноукраїнська Народна Республіка, відповідно, Буковинські вічі у нас. Так, це вже був другий етап української революції, коли після розвалу Австро-Угорської монархії не тільки українці, але всі народи імперії взялися будувати свої національні держави. І тоді теж ми звикли казати, що це почалося з 3 листопада, коли було Буковинське віче, а насправді українську державу у Львові було проголошено 19-20 жовтня в Народному домі Львівському, і там було багато десятків делегатів повноважних від Буковини брали участь в цьому проголошенні. Отже, вже з середини жовтня і до кінця листопада це був період, коли в Чернівцях на Буковині діялися дуже цікаві чисельно багатолюдні процеси. І тільки після окупації Буковини Румунії вони перейшли в такий підпільний характер мали. І, власне кажучи, тоді починається третій етап української революції на Буковині, коли, наприклад, члени Української національної ради, виїхавши до Львова, потім до Станиславова, беруть активну участь в роботі і парламенту ЗУНРу, і є міністрами уряду західноукраїнського, такі як Егнор Артемович, Осип Бурачинський. А звичайні люди, солдати, офіцери переходять кордон на річці Дністер чи Черемош, вступають до лав Галицької армії, Буковинського куреня, і до останніх хвилин 21-го року беруть участь у
визвольних змаганнях. Мало хто знає, наприклад, що буковинець такий Ернст Єгер, німець, був вбитий під базаром. В числі тих 259 українських військових, які були захоплені більшовиками. Сотник буковинського курення Семен Григоряк з Вижниці, ну, з підвижниці походженням, він був, ну, один з керівних офіцерів там тієї групи, що йшла зимовим походом. Йому вдалося уникнути розстрілу, бо він зумів втекти на страшному морозі, коли їх вели з тої церкви, де були вони зібрані під базаром, на розстріл. І ці люди, з одного боку, знайомі всім історикам, які займаються тогочасними подіями, а з другого боку, в Чернівцях немає вулиці ні Семена Григоряка, ні Ерста Єгера, ні генерала Антона Кравса, який командував українськими арміями, які 30 серпня 19-го року взяли Київ. Чому так? З одного боку, природній історичний процес, який, ну, для більшості людей, теж вже старше 20 років, то таке давнє, як Олександр Македонський чи піраміди. А з іншого боку, хто має про це дбати, коли при владі були і залишаються колишні члени комуністичної партії, їхні діти. І для них це все є таке щось небезпечне. Їх виховували в такому дусі, що все українське є небезпечне для твоєї кар'єри, і це рано чи пізно тобі може пошкодити. І вони якось дуже, ну, болісно сприймають намагання української громадськості щось відновити. Ну, для прикладу скажу, що рівно 7 років або й більше тривали намагання Народного Дому повісити в Чернівецькій міській раді портрет українського бургомістра Осипа Безпалка за часів Української революції. Визначна людина, вчений, міністр уряду Петлюри, довголітній. Але він був арештований НКВД і знищений в 46-му році. Ну, тобто для великої кількості нашого істеблішменту він є злочинець. Раз його арештували, то він є погана людина. Але історичну справедливість відновлено. Портрет Безпалка є в міській раді. 3 роки, уже після 14-го року, тривав процес надання вулиці Московської Олімпіади назви Січових стрільців. Я був присутній на сесії міської ради, яка це розглядала. Не хочу називати імен, бо мені шкода просто тих людей, депутатів, і казали, Московська Олімпіада – це наша історія. Хто такі ваші січові стрільці? Ну, спілкуватися на такому рівні просто вважаю для себе образливим. І сподіваюся тільки, що, можливо, якісь нові покоління наших владників будуть краще проінформовані і принаймні не так агресивно вороже настроєння до всього українського, як це є дати. До речі, зараз маєте нагоду поінформувати наших слухачів, глядачів, роль січових стрільців саме в історії Буковини, в історії Чернівців. От, коротенько. Чи багато знають з наших слухачів, що, наприклад, перші сотні українських січових стрільців, які на початку 1915 року приймали присягу у Віденській ратуші, це була не дуже урочиста подія, 37 було уродженців Буковини, що багато з них є поховані в нас на Чернівецькому цвинтарі, що визначні офіцери, про яких, ну, не можна забути, коли ми говоримо про січових стрільців, як Четер Володимир Каратницький, народжений в Чернівцях, чи Сократ Іваницький, який походив з недалекої Чернівців Чорновки, і які, ну, або загинули, як Каратницький, або прийшли всю Голгофу української армії до 21-го року, як Сократ Іваницький. Жінка-офіцер, яка, ну, неймовірно була популярна в світовій пресі в 1915-16 році, Ярина Кусь, родом з Банилова. Добре, що їй там поставили пам'ятник, але в Чернівцях, де вона жила, тут вона, очевидно, геть не пошанована. І дуже багато інших людей, вони показали, що навіть в умовах чужоземної окупації можна боротися за Україну, і створили таку військову одиницю, яка,
ну, дуже сильно вплинула на процеси національного відродження. Мені здається, що українські січові стрільці, так само пізніші вояки і старшини Української Галицької армії чи Буковинського курення, бо це була ще окрема одиниця військова, яка, ну, довший час, місяці, роки воювали на фронті. Це були добровольці, які не по мобілізації, не на силу, а вони приходили і йшли прямо з одного фронту, якогось італійського, на польський чи російський. Ці люди дають нам приклад того, як треба себе поводити. Дуже гарно історію прочитав я в такому літописі «Червоної калини» в ветеранському журналі Галицької армії, який видавався в 20-30-х роках у Львові, як колишні учні Кіцманської гімназії прийшли в Кіцмань у відпустку, і тут проголошено Україну, і вони йдуть в українську армію. І їхній професор гімназії каже: та не йдіть нікуди, та нічого з цього не буде, та сидіть вдома, ви вже 4 роки воювали. А вони йому кажуть: але ж ви і інші професори, ви на свій час виховували в тому, що треба покласти життя за батьківщину. І це його, ну, настільки присоромило, переконало, що він, каже, поблагословив їх. І майже всі випускники і учні Вижницької української гімназії, Кіцманської, Чернівецької, вони всі воювали, і це були визначні люди. Хоча їх біографія, зараз я пишу десятки статей для енциклопедії ЗУНРу Західноукраїнської Народної Республіки про буковинців, можна сказати, що це люди без біографії. Вони народилися, вчилися в гімназії, 4, 6, 8 класів закінчили, пішли добровольцями в армію. Коли Україна повстала, вони пішли в українську армію і загинули. І от що це за біографія? Але насправді ми маємо сьогодні такі самі приклади героїчної боротьби на сході України з російським ворогом. І так само наші молоді хлопці зразу після школи йдуть в армію, воюють, гинуть. І так само, як ми повинні їх сьогодні вшановувати пам'ять, так само ми повинні вшанувати і пам'ять тих полеглих в 18-му, 19-му, 20-му чи 21-му роках. Пане Володимире, я пригадую, що ще до початку минулого 2017 року ви підготували лист до місцевої влади, де детально розписали про те, як треба відзначати події Української революції 17-21 років на Буковині, які конкретно заходи потрібно проводити в нашому місті, аби гідно вшанувати борців за волю України. Щось було з того втілено в життя? Позитивно, що залишилося на папері? Позитивно було лише те, що Український інститут національної пам'яті Володимира В'ятровича написав такий лист з підтримкою, що це, ну, добре розроблені заходи, їх треба впроваджувати. Погано є те, що їх ніхто не впроваджує, ні на рівні міста, ні на рівні області. Ну, для прикладу скажу, от 3 є школи в Чернівцях, відки пішли десятки учнів в українську армію, воювали, загинули. Це теперішня 5-та гімназія, це військовий ліцей і юридичний ліцей. Я дав пропозицію назвати їх іменами визначних українських діячів Буковини, які були і в армії, і в цивільній адміністрації, ну, на рівні міністрів чи головнокомандуючих армії. Генерала Кравса, Генора Артемовича і Осипа Борочинського. Результат такий, що майже скрізь отримали негативні відповіді. Наприклад, 5-та гімназія мріє керівництво школи назвати цю школу Оріяна. Себто це російський, заслані агенти тут в Україні розказують про арійські походження, ці всі різні... псевдовчення. Які аргументи вам наводять? Аргументи. От, нехай буде Оріяна. Нехай не буде Генора Артемовича, нехай буде Оріяна. Ну, я кажу, це для мене, для людини, якої дід вчився в цій гімназії, його брат, який загинув як український офіцер на Україні в 19-му році. Дуже дивно, що хочуть
якісь такі абстрактні речі, але є школи, які хочуть назвати іменем Франца Йосипа себе чи щось інше. Ну, себто вчителі зараз – це не ті, хто, ну, так сказати, мають якусь велику свідомість і можуть привити її учням. То саме стосується міської адміністрації, де якісь колишні регіонали чи комуністи займаються справами декомунізації і цих подій української революції. Це люди, з якими мені соромно балакати, і я не хочу з ним балакати. Я зараз зосередився на написанні статей, бо то, що буде написано, надруковано, виставлено в інтернеті, бодай колись дійде до голів наших земляків. Але я радий, що в багатьох місцевостях Буковини, коли їм дається інформація про те, що їхні земляки вели себе по-геройськи, не тільки роблять там якісь заходи, але встановлюють пам'ятники от Ярині Кузьміної, згаданій в Банилові. Я думаю, що в Неполоківцях, можливо, встановлять пам'ятник Євгену Лупулу, такому одному з перших льотчиків української Галицької армії, який загинув в Красному на початку 19-го року. Що Володимир Татаєскул і його брат Нестор, які були в січових стрільцях і ну, геройські вели себе, загинули. Лужанський хлопець, такий Григір Бережан, Веренчанський хлопець Степан Васкан, які, не маючи 25 років, загинули під Львовом в боротьбі з поляками, які наступали. Що вони скорше будуть, мені здається, пошановані от в таких невеликих місцевостях, чим тобто є надія, що ось ці білі плями поступово будуть трошки зникати завдяки небайдужим громадським активістам. Я знаю, що Народний Дім не один рік допомагає впорядковувати могили українських діячів у нас в Чернівцях на цвинтарі. Зверталися ви і до місцевої влади для того, щоб допомагали, долучалися до цього процесу. Знаєте, прямо таки поруч з гробом мого батька є могила родини Кадайських. Батько був священик, мати, ну, тоді жінки не займалися якимись професійними справами. Син був отаманом Української Галицької армії, головним інтендантом Галицької армії. Ну, кожен з нас, який знає, скільки зусиль треба, щоб нагодувати свою родину, може уявити собі, що значить нагодувати 100 тисяч людей, які опинилися, наприклад, там на Великій Україні, на Поділлі, де не було ніякого державного фінансування, нічого. І от такі люди, як Андрій Кадайський, зуміли відтягнути катастрофу, як пишуть сучасники, на кілька місяців, бодай. Цей гріб розпадається. Я звертався і до міської ради, і до обласної, і до греко-католицької церкви, яка мала би заопікуватися гробом свого священника. Від всіх отримав відповіді: це нас не стосується, колись буде, це не цікаво. Так само могила Івана Максимовича, підполковника Української Галицької армії. Я вже згадував, що в основному наші герої – це були молодші офіцери – хорунжі, четері, рідко коли поручники, оскільки в австрійській армії українців було мало. І от серед них був буковинець, народжений тут Іван Максимович, він служив в 41-му піхотному полці, а після проголошення України став до служби Української Галицької армії. Його гріб теж розпадається. Хто би мав цим зайнятися, не знаю. Родини немає, міській владі це не цікаво. Греко-католицька церква, яка могла би зробити, має якісь інші пріоритети чи інтереси. Тому я, очевидно, буду далі лобіювати необхідність ремонту цих могил. Є могили, які в доброму стані, наприклад, гріб родини Татаєскулів, де похований Макарій Татаєскул, отаман Галицької армії, його син Володимир Сотник і син Нестор. Себто це унікальна для чернівців могила, бо поховано троє офіцерів визначних Української Галицької армії. І там треба покласти інформаційну дошку, бо ну, хто знає, хто ці люди. Написано ім'я, Ріттер фон, бо вони були такого боярського роду, і рік народження, рік смерті.
Але знаючи, як знищений є стара частина Руського цвинтара, то воно треба взяти на облік і його, так сказати, доглядати, не стояти осторонь. До речі, була навіть зареєстрована петиція для того, аби на Руському цвинтарі проводити такі, скажімо, більш інтенсивні екскурсії місцями поховань українських діячів. Що ви про це скажете? Ну, я скажу, що це буде дуже сумна екскурсія, тому що українські могили є в неймовірно поганому стані від тих діячів від 19 століття до сучасних. Рідко де наші громадські організації можуть похвалитися, що щось зробили, бо це коштує великі гроші, і адміністративно це не дозволяється. Потрібно розробити таку екскурсію, потрібно водити, і я запрошую всіх вшанувати на центральній алеї могилу консула Української Народної Республіки Михайла Догомилі, де минулого року ми з Дмитром Сірманом, як головою комітету захисту українських історичних поховань, відновили табличку з написом, і тепер можна прийти і довідатися, що тут лежить людина, яка в 19-20 році допомагала українським військовополоненим, яка вела агітаційну роботу, щоб українці вступали в українську армію. І це треба зробити з десятками інших могил. Я сподіваюся все-таки на те, що якийсь патріотизм пробудеться в депутатів і в голові Чернівецької міської ради. Можливо, таким поштовхом до такого пробудження патріотизму стануть підготовчі події до 100-річчя Буковинського народного віччя. Якщо я не помиляюсь, ця подія вже проголошена на рівні області, як така подія року, скажімо. Народний дім український пов'язаний з цією подією, тому що відбувалися у вас заходи Буковинського віччя. Як готуєтесь до цієї події? І як гадаєте, чи не перетвориться знову ж такі урочистості, знаєте, в такий пафос, в концерти урочисті? Привітання. Я, може, скажу якісь крамольні речі, але насправді Буковинське віччя, воно при всій значимості, воно було випадковою подією. Його оголосили, що відбудеться віччя ще за існування попередньої держави Австрії. Люди мали прийти і висловити свою думку з певних проблем. 27 жовтня 18-го року їх запросили на зібрання. А 1 числа Австрія розпалася, а 3-го вони прийшли. І віччя, яке мало мати такий характер, поточний, ми мали показати румунам, що ми є на Буковині. А воно виявилося великою вікопомною подією, найбільшою з того, що ми маємо. І дуже зациклюватися саме на Буковинському віччі 3 листопада – напевно, не є правильно, тому що події Української революції почалися в 17-му році, а закінчилися в 21-му, коли міжнародна спільнота вирішила віддати Буковину Румунії, а Галичину Польщі. Я думаю, що, звичайно, я був би щасливим, якби, наприклад, на вокзалі Чернівецькому була меморіальна таблиця, що віце-січові стрільці під проводом Василя Вишиваного чи Вільгельма Габсбурга рушили на Львів ще за день, правда, до 3 листопада, як на інших установах чернівецьких, про те, що тут відбувалося під час віччя і той тиждень чи два після того, як була українська влада на Буковині. Я не знаю, чи це вдасться зробити. Думаю, що ні, бо грошей ніхто не виділить, зусиль ніхто не зробить, і я є песиміст у цьому відношенні. Але в Народному домі є виставка, присвячена подіям Першої світової війни і подіям, які стосуються обговорюваної нами теми. І я думаю, що ми організуємо якісь більш ніж принагідні покази цієї виставки. Можливо, до того часу буде видано, бодай, перший том енциклопедії Зундру, і ми проведемо презентацію цієї книги.
Є багато роботи, навіть викладати на Вікіпедії матеріали, які ми знаходимо, обробляємо. Воно потребує технічного певного вправності, і люди могли би цим зайнятися. Тому якщо хтось з наших слухачів чи глядачів, які є, можливо, студентами, які просто люди, які цим цікавляться, ми їх запрошуємо до співпраці і приходьте в Народний дім для того, щоб ми відсвяткували сторіччя Буковинського віча так, щоб нам не було з цього соромно. А чи є співпраця і розуміння від нашого факультету історії, політології та міжнародних відносин Чернівецького університету? Бачите, співпраця є. Ми спільно з деканом факультету видали кілька томів документів про події Української революції на Буковині. Себто ніхто не каже, що не будемо робити, але історики дивляться на все з такої трошки гігантоманією. Я балакав кілька днів тому з одним професором університету. Він каже, от я буду писати статтю про Миколу Василька на 100 сторінок, 50 я, 50 інший професор. Воно все гарно, але Микола Василько – це не є та постать, яка була ключовою в цих подіях тут на Буковині. І мені здається, що варто більше уваги приділяти людям нижчі, які стояли рангом, але які не сиділи в Відні, а сиділи в окопах в Галичині чи на Східній Україні, які гинули від тифу, від набою. Бо про Василька знайдеться, його спадщина є в архівах, в музеях, тобто немає страху, що про нього забудуть. Власне так, як про тих, і про Мельяна Поповича, навіть вулиця. І про інших. Себто є, історики займаються тими, про кого можна написати 100 сторінок біографію, а треба тих людей, чия біографія вміщається на півсторінки, про них більше подбати зараз. Ви вже трішки згадували про сучасні події, сумні події, які відбуваються на Сході України. Власне, події Української революції 17-21 років дуже перегукуються з тими подіями, що відбуваються на Сході. Вже наостанок, коли українці таки навчаться чи навчаться робити висновки з власної історії, шанувати власну історію, пам'ятати власну історію, бо, власне, таке ж знову може повторитися? Ну, ваша відповідь є в кінці вашого запитання. Якщо люди будуть пам'ятати свою історію, то вони будуть робити з неї висновки. Якщо вони нічого не знають ні з родини, ні з школи, ні з університету, бо я спілкуюся з дуже багатьма випускниками історичного факультету, вони нічого не знають про історію України, Буковини. Тобто, напевно, що їх тому не вчать. Або якщо вчать, то так, що вони не сприймаються як щось своє. Відки я знаю, наприклад, історію тих подій, бо я знаю, що мого діда брат загинув на Великій Україні, в Галицькій армії як офіцер, що брат моєї бабусі з Тернопільщини був в Українській Галицькій армії. Ну, то якось з дитинства мені казали, і воно... Ну, власне, родинна історія переходить в таку історію народу. Родинна історія, вона набагато краще запам'ятовується, ніж то, що нам товчуть про якихось фараонів, чи царів, чи кого іншого. А тут потрібно, щоб школа, університет, громадські, можливо, організації якось достукалися і зробили, пояснили людям, що це їхня історія, що це не є якісь сторонні сили марсіани, які прийшли тут колотити воду. І якщо це буде, ця пам'ять, це сприйняття як своєї, то тоді ми з цього будемо пожинати якісь добрі плоди. Якщо ні, то буде отака туман над тим усім, і якісь окремі ентузіасти будуть, так як археологи, викопувати ту чи іншу постать. Ну що ж, про буковинців, які брали участь в подіях Української революції 1917-21 років, ми сьогодні розмовляли у точці дотику з краєзнавцем, головою Товариства «Український народний дім» у Чернівцях Володимиром Стариком. Я дякую усім, хто нас слухав і дивився, за увагу. На все добре і до нових зустрічей в ефірі. Важливі теми, цікаві гості, корисні поради. Знайди свою точку дотику.